У Дніпрі розпочався четвертий міжнародний конгрес з етнодизайну. На захід завітали гості з різних куточків України і закордонні діячі мистецтв. Дніпряни планують презентувати петриківські розписи, те, як він може втілюватися у життя в інтер'єрі, екстер'єрі, у поліграфічній продукції. Все, аби показати, Петриківка живе, розвивається і може бути представлена у багатьох сферах. Основна задача у нас зараз йде – пошук національного стилю. Ми набираємо силу, і ми за період ХХ віку вже створили свою школу, направлення, і вже рухаємося вперед.